Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов запевняє, що підприємство до опалювального сезону готове. Всі 104 котельні готові. Всі 104 котельні готові. По соцсфері зняті всі заглушки по котельням. Ми готові прийняти газ. Додатково 35 котелень, які працюють на соцсферу. Додатково знято ще 15 заглушок. Тобто половина об'єктів вже готові приймати держгаз. Всі мережі готові повністю. Представник Миколаївського теплоелектроцентралю говорить, що теплові сіті заповнюються після усунення дефектів. Що у вас по третій слабоцької? Третя слабоцька зараз на встановлення. Що у вас по чигринатам? Чигрина готова. Все готово. К нештатним ситуаціям ви готові? Матеріали закуплені, все готово? Да, у нас є аварійний запас, який буде сподіваний. Що у вас з номінаціями? Номінації виділені. Все у вас є підписано? Да, у нас теж. Номінація діє до 17 октября, ждемо нового постановлення. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.